Всім привіт! Це знову Ліза, і сьогодні ми будемо в'язати. В минулому відео, котре ви бачили, якщо не бачили, то подивіться ось тут. Я показувала те, що я встигла зв'язати для свого дропу. Дроп дуже скоро, 24 вересня, і я вирішила спробувати зв'язати щось новеньке. В цьому дропі я вирішила спробувати щось новеньке, і перше, що спробувала, це спідниця. Це вийшло нескладно, вона така прикольна вийшла, яскрава, і я вирішила, чому б не спробувати зв'язати ще щось таке нове, я вирішила зв'язати шорти. Доволі прикольний виріб, його можна в'язати з бавовни на літо або з вовни на зиму. Мене дуже надихнули ось ці зелені шорти, а також ще багато шортів з Пінтересту. А вже ж я би хотіла щось зробити з вовни, щоб по літнім вулицям гуляти, але дуже пізно я подумала про шорти в цьому році. Тому будемо в'язати теплі вовняні шорти. Цікаво, як можна їх стайлити. Я думаю, що з колготками, ботинками буде прикольно їх стайлити в осінь-зиму. А то, який вийде в мене фасон, я буду, напевно, вже дізнаватися в процесі, тому що я в'яжу не по схемі, я продумаю з голови, дивлячись на якісь роботи з Пінтересту, сподіваюся, що в мене вийде. Я буду орієнтуватись на то, скільки я петель набирала на юбку. Для моєї талії це підходить, шорти по-любому будуть високі, мені дуже подобаються високі фасони всього. От. І я буду використовувати два кольори. Це буде такий біжевий, такий сіро-біжевий і темно-темно-синій. Я ще не знаю, чи верх, чи низ буде в мене темно-синій. Я сподіваюся, це буде цікаво для вас і для мене. Тому погнали в'язати. Почекайте. Якщо ви вже дивитесь це відео, то значить ви бачите попереднє, значить вам подобається. Може ви підпишетесь на канал, було б непогано. А якщо вам сподобається все це відео, то ви можете навіть поставити лайк або нажати колокольчик, щоб вам частіше прилітало мої відео. Це теж прикольна ідея. Дуже дякую за підписку, за лайк і за колокольчик. Погнали в'язати. Ось таку пряжу я використовую. Як ви вже бачите, я трішки почала в'язати резинку, щоб перевірити, як воно буде виглядати. Резинку я в'яжу 2 на 2. І використовую спиці 4 і 5 мм. Знову привіт. Я вже прив'язала резинку. Я її прив'язала такої ширини, щоб коли складаючи її вдвоє, в неї помістилась би реальна резинка. Я купила собі таку широкеньку резинку. Мені подобається, коли на шортах, юбках широка резинка. Я її зшила з двох боків. Тут пришила і тут прошила, щоб вона ніколи в житті не порвалась. І я її зараз складаю вдвоє. Для того, щоб туди всередину помістилась така резиночка, ось так. Отакої. І зараз ми будемо це все прошивати, прив'язувати. Я зараз покажу, як це робиться. І ще посередині своєї резинки я один ряд зробила повністю виворотніми петлями, для того, щоб вона краще складалась. І, як каже дуже мудра жінка, моя мати, щоб вона не їздила, резинка, щоб всередині не їздила, так воно буде більш надійно закріплено. І ще зараз покажу, навіщо я перший ряд робила іншого кольору ниткою.
Знову привіт. Я завчора прив'язала вже трішки тіла після резинки. Я спочатку почала в'язати звичайними лицьовими петлями і така думаю, ну буде лицьовий, але мені чуть не подобається. Я вирішила зробити, мені хотілося, щоб вони були більш об'ємні шорти, тому я вирішила в'язати і далі резинку 2 на 2, але я поміняла спиці на п'ятірку. У мене була четвірка тут, а тут п'ятірка, і тому тут більш такий грубий став візерунок. От, і я роблю вже надбавки, тобто, бачите, в мене вже така куряча лапка несеться. От, і зараз покажу, як я роблю ці надбавки. Так як я в'яжу лівою рукою, то ви розумієте, що я буду показувати для лівші. От, я просто дивлюсь, от в мене тут реглані петлі, в мене тут дві посередині, і цей шов буде завжди, типу, лицьовими. І надбавки я роблю по краях від цих двох петель. І от зараз, наприклад, в мене були вже надбавки виворітніми. Як ви бачите, в мене вже тут є дві виворітні, і я зараз буду робити одну лицьову. Що я для цього роблю? Я роблю, як завжди, піднімаю проміжну цю нитку між двома петлями. Я її піднімаю і в'яжу за заднє вушко. Так в мене з'являється нова лицьова петля. Отут вже вона є, бо я вже коло пройшлась. А якби я хотіла робити виворітню, то я би піднімала, як завжди, ну, типу, піднімала. І я просто би наперед кидала б нитку і робила собі нову, але виворітню. Зараз мені ще не треба. Це... А потім наступне коло я просто проходжу всі петлі. Тобто в мене є одне коло з надбавками і одне коло з просто прив'язую всі петлі, як вони повинні бути. Там, де лицьові, там, де виворітні, там виворітні. Знімати на спиці я буду по руху мого в'язання, тобто в ту сторону, в котру я її в'язала. Я зараз позбираю ці петлі назад. І так, як же ви побачили, я зняла зі спиць на нитку всі петлі, поміряла, все супер йде по плану. І зараз я назад повернула на спиці тільки одну штанину, іншу залишила на нитці. От, і прив'язала одне коло, вже для цієї штанини це коло. І зараз, щоб це з'єднати, я наберу 4 петлі плюс 2, тобто 6 петель. Чому плюс 2? Зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тому що, коли ми зараз отак от, ну, об'єднаємо просто вже в коло, я ще так зробила, щоб мій оцей візеруночок, він так і закінчувався на дві лицеві, дві зворотні і так далі. От, чому? Тому що от зараз я прив'яжу коло, і я оці дві петлі, котру я набрала і котра в мене є, я їх поєднаю, ну, типу, зроблю в'язанням двох одночасно, для того, щоб не було там зайвих дірок. Бо тут і так через ці збільшення доволі багато дірок вийде, а так ще більше. Але там на проміжності, чи як воно називається, не сильно буде помітно. Я думаю, хто туди буде заглядувати. Тим паче, як я вже казала, це типу такі шорти, що можна на колготи вдягати. Я думаю, що нічого видно і не буде. І тепер ми по колу в'яжемо наші штанинки, поки не почне тошнити, або поки не сподобається довжина. Мені, от, наприклад, таке закоротко, щоб дупа вивалювалась. Мені подобається, коли трішки подовше. Взагалі, я орієнтуюсь на свої шорти, котрі в мене є, і довжина котрих... І висота, і довжина, котрих мені подобається. Ось це мене не смущає, тому що на тілі це все просто в обтяжку йде. І виглядає симпатично. Погнали, тепер просто по колу в'язати штанину, поки не закінчимо.
дуже швидкий апдейт. Мені прийшлось змінити кількість набраних петель з 4 на 6, тому що в мене тут закінчуються лицьовими, і тут теж закінчуються лицьовими. І якщо б в мене було 2 виворотніх і потім 2 лицьових, то тут би вийшло 4 лицьових підряг, тому мені прийшлось зробити 6 плюс 2 – 8. Тобто виходить, що в мене тут посередні 6 петель. Отак. Тому що я вибрала собі складний шлях в'язати все резинкою. Hello. Ось такий в мене прогрес. Вони так смішно виглядають, як якийсь туб. Але я думаю, що все буде. Ну от, тепер петлі злетіли. Ладно, зараз підняв. Я вже зняла одну ножку і поміряла. Довжина мені подобається. Зараз вже дов'язую іншу. Буду закривати. Здається, я в минулому відео показувала, як я закриваю резинку. Якщо ні, то я покажу в цьому і буду показувати результат. В принципі, я вже можу сказати, що мені дуже сильно подобається, але я хочу, щоб ви теж подивились. Тому закінчуємо і міряємо. Ось такі в мене вийшли шорти. Сподіваюся, вам дуже сподобалось. Вони супер затишні і зручні. Мені здається, взимку в них буде супер класно і на вулиці, а може і вдома, як домашній одяг. Процес доволі цікавий, тому що він різноманітний, і це цікавий челендж для мене самої. І якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як вам. І напишіть, будь ласка, чи колись ви в'язали взагалі щось нижнє. Тобто не тільки верхній якийсь одяг, а й нижній, типу штани чи шорти. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Побачимось в наступному відео.